Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами квітневий синоптик ЕЦ. Сьогодні розглянемо погодну мапу середи. День триватиме 14 годин і 1 хвилину. Ультрафіолетовий індекс сягне критичної позначки 5. Це вища межа помірного. Отже, засмагати можна, але обережно. Геомагнітна активність не критична. У Дніпрі середа похмура і без опадів. Якщо і крапне дощик, то якось навіть сором'язливо в обідню пору. Температура повітря 9-14 вище нуля. Тиск атмосфери у межах норми. Вітер південно-західний з поривами до 12 метрів за секунду. Рухаюсь на південь регіону. 21 квітня у Марганці та Нікополі майже сухо і майже сонячно. Хмари здадуть свої позиції вже зранку, але на 15-ту знову їхня влада. Невеликі опади можливі також у другій половині дня, але може і обійтися. Західний вітер дозволить собі активність до 12 метрів за секунду, а хмари цього не люблять. Температура повітря 11-14 тепла. Кривий Ріг і Жовті Води. Ваша картина схожа на сусідські. День переважно хмарний з проясненнями, опади непевні. Чи то буде, чи то ні. Залежить від волі вітру. Якщо він дмухне із силою 12 метрів за секунду, то дощу в другій половині дня може і не бути. Тиск атмосфери нормальний, вологість помірна і низька. Температура повітря 9-14 із плюсом. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Вам природа підготувала невелику порцію опадів на екваторі дня. Але знов-таки покладаємось на силу вітру. Південно-західний ще роздумує, чи варто йому вступати у двобій з хмарами, чи відпочити. День похмурий, з проясненнями. Температура повітря від 10 до 13 градусів тепла. 21 квітня – день творчості та інноваційної діяльності. Буває прикро чути, ніби творчі люди не зібрані та недисципліновані. З ними складно працювати і краще не зв'язуватись. Хвилиночку, а куди ж без нас? Численні дослідження довели, коли суспільство робить ставку на закріплення вже відомих знань і відмовляється від розвитку творчого потенціалу, воно починає програвати. В першу чергу це стосується системи освіти. Отже, творіть, видумуйте, пробуйте і беріть приклад з нас, творчих людей. З вами був, безперечно, скромний синоптикет. Бувайте!